Це Павло. Він власник невеликого виробництва меблів. Бізнес Павла, майже як і всі зараз, переживає. Нестачу матеріалів та сировини для роботи та виробництва. Брак надійних постачальників, відсутність співробітників на місцях, нестабільний графік роботи через постійні повітряні тривоги та перебої зі зв'язком. Друг Павла порадив йому «Байпро» – сервіс для професійних закупівель, який об'єднує покупців і постачальників з усієї України. Завдяки «Байпро» Павло отримав доступ до широкої та перевіреної бази постачальників та клієнтів, прискорив терміни поставок до 2 днів з моменту замовлення та знизив витрати на закупівлю матеріалів та сировини на 10%. Крім того, «Байпро» допомогла Павлу організувати роботу його менеджерів, які знаходяться не на робочих місцях. І разом з новими, надійними постачальниками це дало можливість Павлу нарешті запустити безперебійне функціонування його підприємства. Ви теж хочете повернути свій бізнес до повноцінної роботи? Заповнюйте форму на сайті «Байпро Тім» та вносьте свій вклад у відбудову економіки України. «Байпро» – купуйте легко по цінам великих компаній.